Вітаю всіх бажаючих ознайомитися з типологією Юнга на прикладі проєкту «Український холостяк 8. Ціль – аналіз інтертипних відносин по базовим признакам Юнга між холостяком та претендентками на спільне життя». Розглянемо базові признаки Юнга Рождена. Раціональність, логіка, інтуїція, екстраверсія. Закриваємо раціональність. Закриваємо етику, сенсорику, інтроверсію. От наш Рожден. Раціональність, логіка, інтуїція, екстраверсія. Тепер розглянемо, хто йому підходить найбільше для сімейного життя. Ці відносини називаються доповнення або дуальні відносини. Як же вони доповнюються? Якщо Рожден раціональний логік, то йому потрібно щоб дружина була раціональна етичка, сенсорика в неї повинна бути, інтуїцію закриваємо. Інтроверсію, екстраверсію закриваємо. Тобто доповнювати Рождена повинні ті признаки Юнга, які не домінують у Рождена. Раціональна етика, сенсорика, інтроверсія. Тепер зробимо аналіз і подивимося, як представлені різні типажі претенденток на спільне життя з Рожденом. Взагалі їх 16. 8 раціональних і 8 ірраціональних. Аналіз по базовим признакам Юнга показав, що серед претенденток відсутні 8 ірраціональних типажів. Знижує цільову аудиторію, знижує різноманітність представлених типажів. Взагалі, аналіз декількох випусків «Холостяка» показує, що один типаж, такий як у Рождена, завжди таких представників близько 50% в кожному випуску холостяка. І це, звичайно, збіднює представлення інших типів, які можуть різноманітнити, представити для широкої публіки, яка буде з більшим інтересом дивитися. Була така Єлена Ряснова з типажем раціональність, етика, сенсорика, інтуїція. Але Френсіс, звичайно ж, для неї не підходив. І тому не вийшло у них спільного життя Єлена Ряснова і Френсіс. В цьому випуску, у восьмому, була така ж, із таким же типажем, як у Єлени Ряснова, Анфіса. Але холостяк поспішив, не розібрався. І Анфіса не отримала троянду. Як далі будуть проходити відносини між Рожденом і претендентками, будемо обговорювати в наступних випусках. Всього вам найкращого. До
Скорої зустрічі. До побачення.